Ринок праці області найбільше вимагає робітничих кадрів. Економістами та юристами роботодавець ситий не буде. Йому потрібні робочі руки, а якраз їх навчальні заклади випускають недостатньо. Єдиний вихід – перепідготовка безробітних, в тому числі і молоді, за робітничими професіями під конкретне замовлення роботодавців. Через службу зайнятості це безкоштовно як і для людини, що шукає роботу, так і для роботодавця. Це і будівництво, і торговля, і транспорт, і промисловість. Вот. В основному на сьогодні найбільш востребовані професії, такі як електрогазосварщики, повара, парикмахери, кондитери, продавці. Кожен рік у нас навчається до 800 безробітних, які отримують необхідну кваліфікацію, перепідготовку. Всі замовлення, які у нас ми отримуємо від обласної служби зайнятості, вони всі гарантовано люди працевлаштовуються. Самі актуальні і які професії, які користуються у нас попитом у слухачів наших, це водії навантажувачів, це оператори заправних станцій, оператори котелень. Один із роботодавців-замовників на підготовку кадрів у навчально-курсовому комбінаті у Чернігові – міське тролейбусне управління. Актуальні вакансії – водії тролейбусів. У штаті підприємства їх працює понад 150. Щороку у навчально-курсовому комбінаті готують 7-11 водіїв тролейбусів. Наразі набрали групу із 10 безробітних, при тому, що ліцензований обсяг – 16 чоловік. Навчання триває півроку. Водії нам потрібні постійно. Некоторые водители, получив образование водителя, не всегда всю жизнь работает, а отработал определенное время, захотелось перейти в ремонтные рабочие. Пожалуйста, если сравнить зарплату, так у водителя первого класса на 25% будет выше зарплата. Ну а это составляет, вы понимаете, что где-то от 5 до 7 тысяч гривен. Професії водія тролейбусів навчити можуть буквально із нуля, навіть якщо людина до цього навіть не мала водійських прав. Робота непроста – це не лише водіння електрифікованого транспорту, а й постійна взаємодія з людьми, відповідальність за безпеку пасажирів. Тяжело приходиться водію працювати. Це движення постійно в місті, постійне нервне напряження, тут і обслуговування пасажирів. Тут найголовніше – щоб водій був не тільки професіонально підготовлений, але і морально він має розуміти, що ми обслужуємо людей. Валентина – староста групи. Чоловік працює водієм тролейбуса. Робота їй цікава, тому і сама вирішила освоїти цю професію. Хотілося б і працювати в місті везде, легше. Десь в чому-то він мені підкаже, є на кого опереться. Взагалі я відучилась на повара. Но по профессии так и не пошла работать, а уехала в Киев. Там работала кондуктором, наблюдала со стороны за работой водителя тролейбуса. І в итоге сама рішила. Ще один студент курсу водіїв тролейбуса – Альберт Дубатовк. Раніше працював водієм-експедитором. Грузи – це одне, діло, що возити пасажир – це зовсім інше. Це вже ж хіба вже ж по місту, це теж ж відповідальність. Сама робота подобається. Що їздиш, допустим, їздиш і робиш щось хороше. Сьогодні вища освіта не гарантує вищих заробітків, констатують в обласній службі зайнятості. Наприклад, головному бухгалтеру на підприємстві роботодавець пропонує 8 тисяч гривень. У цей же час водієві також 8 тисяч гривень, рамнику – 8, а то й 10 тисяч. Гідну заробітну плату пропонують і технологам. Це відвідувач лабораторії, технолог, головний бухгалтер, начальник відділу. Так і наряду з ними це і професії рамника, які конкурують водія автотранспортних засобів, тракториста, машиніста сільськогосподарського виробництва. Це в діапазоні від 8 до 12 тисяч гривень. І трактористи, машиністи сільськогосподарського виробництва, це і водії, це і робітники з інструментом, слюсари, фрезерувальники, токарі. Вони усі користуватимуться поводу в середньостроковій перспективі. З початку року на обліку у центрах зайнятості області було понад 20 тисяч безробітних. Пожвавлення економіки, яке відбулося у минулому році, спричинило збільшення попиту роботодавців на кадри. 9 тисяч вакансій, що на 18% більше, ніж у минулому році. Це відповідний період.
Розмір заробітної плати на цих вакансіях був недостатньо, на мій погляд, високим – 3362 гривні станом на 1 травня, але це на 70% більше, ніж на відповідну дату торік. За сприяння служби зайнятості за перший квартал 2017 року було працевлаштовано 6700 людей. В тому числі роботу знайшли 1600 молодих людей віком до 30 років. Саме на молоді кадри у роботодавців зріс попит. Одна з причин – компенсація центрам зайнятості єдиного внеску протягом одного року. Зарплата стала 3200 і разом з цим єдиний внесок виріс із 302 до 704 гривень.